Всім привіт! Відео про збирання наших соняшників. Даний відос знімався з коптера ще 11 вересня. Дане поле – це поле з рімісолом, посіяний після люцерни. Як не дивно, він був найперший готовий до збирання, тому ми почали його збирати, власне кажучи, 11 вересня. Натура тут склала 400 грамів, сам врожай склав 20 центнер з гектара. Чистота поля до збирання, я думаю, ви бачите, як то кажуть, точніше, на час збирання, просто ідеально. У нас таких полів давненько не було чистеньких, окрім кукурудзи. Також дану відеонарізочку під музичку зробив наш оператор. Якщо матимете бажання, перейдіть по посиланню в описі під даним відео, можете переглянути його варіант цієї ж події. Там він більшу ставку робить на подрібнювач наш, який бездоганно працює. Ну, а далі звичайне відео з іншими сортами, гібридами наших соняшників, з урожайністю, з ситуацією на полі і всім іншим. Всім привіт! 19 вересня. Взялися кардинально вже молотити соняшник. Волога 8-8,5. Тобто вже саме те, як то кажуть, самий смак. Значить, зараз показую вам поле, де у нас посіяний був базальт. Це самий звичайний, самий дешевий український гібрид. Дає він від, ну, скажімо так, гарантовано 18 центнер. Натура в нього слабенька, 370-360 грамів всього-навсього. Ну, кошики вийшли отакі от. По заліку, як то кажуть, бачите, є і оцей 15-сантиметровий, є і 5-сантиметрові. Хоча це падалка, навіть, я вам скажу, це навіть падалиця, виходить, поза минулорічна. Дивно як. Отакі от справи. Дуже тут, дуже сильно побив його вовчок. Зараз я вам цю заразу покажу, ось він. Тобто в рядах, ну, не на всьому відрізку на полі, а десь, ну, метрів 70 отак от є оце такі. Як то кажуть, місцевість, це вовчок розвівся дуже сильно. Далі там не наче чистіше, але все ж таки факт здається фактом. По чистоті поле можете спостерігати самі, тобто зелень пішла ця вже після дощів наших останніх. На урожайність соняшнику вони ніяк не вплинули. Тут лобода трошки пішла, маленька мішієць де-не-де. Але порівняно з минулим роком, вважаючи на те, що тут не було ні граму хімії, тим паче на цьому полі, бо це ж самий звичайний гібрид, просто був посів, боронування метеликом, прополка була міжрядна і на тому все. А бур'янці ці пішли вже, як ви бачите, ж по зрізу, що комбайн зрізає тільки соняшники. Все, ніяку лободу, ніякого, нічого лишнього він не бере. Значить, закінчуємо ми тут. Далі будемо продовжувати косити рімісол. Там не наче кошики покрасивіші, але, як то кажуть, знаєте, соняшник – одна з тих культур, в якій, як то кажуть, зовнішність ще не є ознакою доброго врожаю, бо може і напівпуста будь сімка, і все, що хочеш, може бути. Тож, залишаємо з нами і вже продовжимо зйомку на рімісолі. Love.
Зараз, ну, залишилось гектарчика 3, так, цього рімісола, значить, по врожайності, ну, двадцятку повинні натягнути, дякуючи натурі, тільки дякуючи натурі. Якщо базальт у нас натура 360 і цей врожайність 18 центнер склала, то тут натура 400-410, ну, по чистоті не наче однаковий, а натура краща. Значить, друзі, що по подрібнювачу нашому, по переробці нашій подрібнювача? Значить, випробування вже тестові давним-давно воно пройшло, бо вже і калимили нею, і що тільки не робили. Все нормально, рубає просто каска, як бачите, ніякого валку, ніяких там кошиків, палок, які випадають саме з комбайна, ви тут не побачите. Витрата палива з подрібнювачем при збиранні врожаю з подрібнювачем складає не більше як 10 літрів на гектар. Ну, щось раніше там десь 8-7 брав у нас, ну, дивлячись, яка врожайність без подрібнювача. Але, ну, ці 2-3 літри, та й греть з ними, зато я як буду дискувати, чи не байдуже, хто тут буде дискувати, ніяких валків, ніяких проблем, будь ласка, палочка, все. По засміченості поля бачите, тут теж пізні, як то кажуть, бур'яни пішли після дождів, і лободи трошки ось, і де-не-де міщієць, ну, тобто ті бур'яни, які не вплинули ніяк на врожайність, не вплинули, ні. Добре, ні погано. Поодинокі є отакі от амброзіїни, тобто ось вона одна. Он, рип'яшки трошки є, це те, що залишилось, як то кажуть, те, що було і росло разом з соняшниками, але, тим паче, як то кажуть, одна, отут от по кругу покрутитись, ну, от повільно покручусь, ось, тонесенька ось ще, ну, а так, тобто, якщо порахувати те, що тут жодної краплі гербіциду ніякого не влилося, а тільки механічна обробка, дякуючи погоді і дякуючи метелику і міжрядному культиватору, то я думаю, це дуже добрий результат. Все ж таки, це ж не минулорічні наші посіви з амброзією, які аж страшно згадувати. Так що картина достатньо файна виходить. З подрібнювачем нам дуже подобається. Отакий от рімісол. Ну, є різні кошики, є добрі, є не дуже. Ось дивіться, посів не згущений, це точно, навіть проріджений, як то кажуть. А дивіться, які два чорти тут манюні. Цей ще, оцей нормальний, цей ще куди не йшло. А є таке. Ну, тобто, скажімо так, зі своєї сторони, чистоту поля ми добилися, нормальну чистоту поля, це ж, я ж повторюю ще раз, це вже бур'яни ті, що пішли після дощів, вони ніяк на сонях не вплинули, і тим паче навіть і так, одна обробка, дискування, зараз земля сиренька, міленько, і будь ласка, сій, радуйся. Так що, то така картинка. Що ще хотів неначе сказати? Про базальт сказав, про витрату сказав, палива. Про подрібнювач саме головне сказав. Тобто подрібнювач має право на життя, то хто бажає, має бажання, як то кажуть, у кого є нива, перероблюйте, не задумуйтеся. Відео про переробку, що ми там зробили, можете переглянути по посиланню в верхній частині екрану і в описі під даним відео. Там все роз'яснено від А до Я. Значить, що у нас по планам? Зараз, ну, дай Боже, добиваємо, ще, в принципі, час є, і будемо починати, поміряємо вологу на рімі. До речі, волога тут десь 7,5 вже, 7, отак от підсихає, так, батько щось сигналить, побіг я, ну, а ви залишайтесь з нами, далі буде вже рімі. Зараз спостерігаємо поле, де у нас був посіяний рімі. Врожайність склала тут 15 центнер з гектара, з натурою 390 грамів. І все би було не дуже таки погано, якби не вовчок, який тут розповсюдився майже на всій площині поля. На відео здається, що тут дві рослини на метр росте з соняшників, але це не так. 3,5 штучки тут по факту все було в принципі нормально для нашого регіону, але вражених соняшників дуже багато, вовчком я маю на увазі, які
дали кошик максимум 5 см в діаметрі, тобто там 3 насінини, і самі розумієте, який врожай можна отримати з тих 3 насінин. Так, це поле під нахилом, звісно, але ж тим паче ніхто не відміняв, як то кажуть, кращі місця на полі, де більше енергії, рівніші і все інше. Картина, в принципі, майже однакова на всій площині поля. Зі своєї сторони, я вважаю, що ми в цьому році допустили найменше помилок в плані обробітку, щоб добитися чистоти до збирання соняшників. Хто дивиться наш канал довгенько, пам'ятає, що у нас в минулому році були грязні, ну не дуже чисті, скажімо, не дуже, а грязні поля з соняшником, але в цьому році ситуація набагато краща. Як бачите, на цьому полі пішла і лобода де-не-де, там ще якийсь бур'ян, але він ніяк не вплинув негативно, тим паче негативно на врожай соняшників. Це вже вони пішли, як я і казав раніше, після дощів, які в нас пройшли. Саме, як то кажуть, на посівозимих. Тобто ми з однієї сторони цьому теж раді, в принципі, що сіяти будемо вологу земельку, як потрібно, а не як у нас виходило майже кожен рік сіяти в суху землю. Так що такі справи по Ріммі, отака от, ну, скажімо так, негарна картинка. Але потенціал в нього добрий. Там, де не вражені Вовчком були представники соняшника Ріммі, то там добрі кошики висіли, і зразу було видно надбавку врожаю по тому, як сильніше почало сипатися в бункер зі шнека. Але таких місць дуже мало, і враження Вовчком дуже багато, тому нам прийдеться відмовитися від даного гібриду, тому що далі буде все тільки гірше і гірше. Ну що ж, перейдемо там до Аракару вже. Ось і Аракар, власне кажучи, точніше поле з ним, а точніше воно вже без нього на даний момент. Але на час зйомки, як бачите, тут у нас стосовно, скажімо так, почнемо з самої приємної речі для нас, це чистота поля. Тут просто ідеально. В принципі, тут саме поле, ну, набагато чистіше саме по собі було. І в цьому році плюс ті операції, які ми зробили, нагадаю, все було тільки механічний обробіток, ніякої хімії взагалі, ні граму тут не було. Тільки посів, боронування метеликом на третій, п'ятий день довсходове, потім міжрядний обробіток один раз, і тут на даному полі проводилося ще підгортання соняшнику, бо пішов міщій. І щоб не допустити такої помилки, як в минулих роках, ми зробили підгортання, бо земелька була м'яка і дозволяла це зробити. Картину бачите самі, ніхто нічого не приховує, навіть з такої висоти все прекрасно видно, хто хоче побачити те, що йому треба побачити. Значить, по врожайності він у нас 410 грамів натура, 17 центнер дав, але... Навіть не врожайність, а найбільший його плюс те, що на даному полі не знайдено жодного паростка вовчка. Жодного. Тобто на наступний рік у нас тут зліва від нього, от як бачите, почали вже оранку. Ми це ще до збирання врожаю. Планується теж соняшник, і скоріше за все ми тут посіємо аракар. Більше, ну, можливо, не все поле, звісно, але більше, ніж даний шматочок, як в цьому році. Не соняшник по соняшнику, якщо неправильно не зрозуміли, а просто тут зліва. Ось зараз я зняв такий вид, де більш зрозуміліше, про що я вам кажу, сюди. І надіємося, що так воно і буде. Для нас головне, що тут, в принципі, ну, натура непогана, дуже добра, в принципі, 410 грамів. І так, да, він 17 центнер, але тут у нас була прогалина з схожістю, тобто дуже багато насіння не зійшло, полежало в сухому ґрунті, дощика ж таки не було після посіву, але це вже зовсім друга історія. Головне те, що немає вовчку, ну тупо немає, вірте, не було ні одного. Я їздив з батьком на комбайні, вибігав і виходив на різних
довжинах гону поля, щоб подивитись і по центру, і по краях, і де тільки не дивився, ну не було жодного. Так, може поле чисте, ну провіримо на наступний рік, як то кажуть, вже аракаром будемо його тут сіяти. Хоча він теж не наче там, по-моєму, від 6 раз, але ну тим паче все бомба, просто супер. Плюс натура і плюс врожайність, ну 17 см, так. Але я ж кажу, якби трошки зі схожості, будемо контролювати на наступний рік просто глибину посіву, щоб капітально вложилися всі насінини на 8 см, щоб вологу земельку. І тоді все буде, я думаю, у нас краще, ніж в цьому році. Так що, отож такі справи, в принципі, по картинці. Зараз гляну ще одну річ. Ага. По подрібнювачу, як ви зрозуміли, тільки плюси. Так, можливо, десь більша витрата, як я казав раніше в відео, але воно того варто. Варто. Ви ж подивіться, немає ні валка, ні там кошиків, нічого. Будь ласка, заїжджай, дискуй, міленечко, красивенько і все. Зараз, от, в даний момент, поки висипається зерно, круговий огляд такий непоганий. І, будь ласка, працюй собі і отримуй, точніше, задоволення від цього всього. Ну, на цьому будемо завершувати. Всім, кому, можливо, цікаво, посилання я заставлю в описі під даним відео. Дивіться, кому цікаво, як сіялося, але хімії тут не було. Тому працювати на наступний рік по посіву соняшників ми будемо, в принципі, скоріше за все, по такій же технології, як і в цьому році. Тобто це і посів десь 5 травня, ну, будемо дивитися по весні, звісно, але приблизно такої стратегії будемо триматися. І додамо ще одну річ, це... Получається, боронування не на 3-5 день після посіву, а зразу в день посіву заборонувати цим же ж метеликом, а потім іще й на 3-й заборонувати впоперек сіяного, поперед рядків, поперек, і потім на 3-5 день іще раз, ну, скоріше всього, на 5-й, то вже поритися, подивитися, де ростки будуть на даний час. Але от додати отаку функцію, я думаю, буде ще навіть і краще. Ну, то вже подивимося, як будемо, як то кажуть, живі на наступний рік. На цьому всім дякую. Отакий відос вийшов у нас, вирішив зробити все одним відео, а не знімати по факту по 10 роликів кожного сорту. Розтягувати це в загальному на годину, а не на 20 хвилин, як в даному відосику. Підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Врожаєм ми, в принципі, задоволені в наших реаліях. То, що хлопці у нас тут косять і сусіди, ми ж балакаємо і знаємо, хто поскільки що косить. Ми цілком задоволені. На даний момент, 23 вересня, коли я дороблював це відео, у нас пройшов дощик. Збиралися, звісно, сьогодні косити кукурудзу, але дощик пройшов ще один, тому будемо дивитися. Може, вже почнемо дискувати та сіяти, поки кукурудза підсохне знову. Але вже це зовсім інша історія. Всім дякую, підписуйтесь на канал. До побачення.